жити, пам'ятати і не здаватися. На Кіровоградщині родина загиблого військового вирішила продовжити справу його життя. Валерій Скоренцов був чемпіоном світу з хортингу в мирному житті і командиром взводу оперативного реагування на передовій. Про історію життя, історію загибелі відважного захисника з позивним «Скорик» розповість Олена Бринза. Сильний, мужній, сміливий, завжди посміхнений, життєрадісний, цілеспрямований. Це найкраща людина, яку я знала. Так, Анна відгукується про коханого чоловіка. Досі не може усвідомити, що його більше немає. Посмішка і очі його, його жага до життя. Він був спортсменом і завжди стремився досягти своєї цілі. І тому цим він мене покорив. Валерій Скоренцов був чемпіоном світу з хортингу. Бойовому мистецтву присвятив усе життя. В Олександрії викладав фізкультуру дітям в школі, готував маленьких спортсменів. Та з приходом загарбника на рідну землю став на оборону країни. Це тяжко, тяжко мені говорити. Ну, Валерій був для мене опорою, надією моєю. Але так сталося. Я розумію, що це війна. Я знаю, що він не той, хто ховався за спини. Виховуючи сина там, ну, чесність, справедливість, потім розуміти, там повага до старших, там це все. Але от саме цей колись був у нас, ну таким з ним будемо говорити так, ну, інцидент. А він сказав мені: батько, чого ти мене виховав таким простим, прямим? Військове своє життя намагався не доповідати мені всього, щоб я не знала, що відбувається і що в його душі взагалі відбувається. Бо я розумію, наскільки це тяжко. 8 числа остання смс-ка була в 14.11, що все добре. А в 16.30 його вже не стало. Загинув Валерій, що мав позивний «Скорик», у листопаді 2022 року в бою з російським окупантом на Херсонщині. Його побратими під час короткострокової ротації зустрічаються з рідними Валерія і з нами, аби розказати, якою людиною і командиром був їхній «Скорик». Ми з Валерою служили більше 6 років. Знаю давно його, були в одній групі. Знаю його як відповідальною, чесною людиною. Завжди з ним відчував себе впевнено, знав, що прикриє мене. Наша група потрапила, так скажемо, в засідку, і кільце почало замикатись, в якому ми опинилися. Для того, щоб відійти, ми розділились, і під час відходу особисто я був поранений. Валерій в цей час прийняв такий тяжкий виклик. І, по-перше, що він виконував роль командира, допоміг нам всім вийти. Він надав мені допомогу. І завдяки йому, я вважаю, не тільки я вийшов, а, мабуть, вся та група вийшла в повному складі, без втрат. Єдину нагороду – орден за мужність 3-го ступеня – герой отримав посмертно. Його побратими вважають цього замало і хочуть, щоб Валерія Скоренцова відзначили належним чином. Став не просто людиною, на яку я рівнявся, будучи дитиною в спорті, не просто товаришем по службі і другом, а як старший брат. І для мене досі дуже важко повірити, іноді, що його з нами немає. Я вважаю, що максимально це та людина, яка, як ніхто, заслуговує на найвищі степені нагород. За більше ніж півроку після важкої втрати рідні вирішили продовжити улюблену справу героя. У спорт пішла і його донька. Зараз, ну, хотілося б, мабуть, залишити не тільки такого гіркого, а оставляти щось таке. Це ж хороше, це добре, там вулицю, допомога. Ми зараз, сестричка пішла по валерному шляху, ми її забрали за себе в клуб, вона тренує там діточок.
Рідні і друзі хочуть увіковічити пам'ять про Валерія. Мають плани домогтися, аби в Олександрії та в його рідному селі Федірки на честь воїна перейменували вулицю та спортшколу. А поки чекають на перемогу України, за яку віддав життя їхній герой. Для того, як він загинув, я набила за плечима в тебе крила за моїми парашут. Якщо я тебе любила, я тебе не залишу. Вічна пам'ять усім героям, загиблим за вільну Україну. З вірою у перемогу. Даяна Левченко, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.